Прийняти в хаті не можу, так як хата в мене в розваленому вигляді. Я обитаю в кухні, світла немає, водички немає, воду собираю дощову, на всякий випадок щось простирати, щось промити. І обитаю в кухні. Ось тут я оборудувала собі тимчасове житло, і ось тут, коли діткам треба допомога, яка люди бідкаються, приходять іноді, інколи, і я допомагаю, кому зачитати, кому задачу розв'язати, кому дроби показую, тому що інлайн дуже тяжко дітям, і кому треба допомога, я не відказую, тому що мені люди допомогли, я стараюсь людям теж допомогти. Бо онлайн дуже тяжко, я по дітях бачу, дітки, звісно, потребують допомоги, вони самі не справляються, і батьки теж. З усіх вікон осталося тільки одне єдине вікно, яке вціліло у цьому будинку. Всі останні вирвало, повилітали. І тепер прошу у дім. Так, оце кімната теж. Оце потолок зовсім у мене опав. Свічечкою свічу. Поставлю на пол і мию. Що-небудь мию. Там чи пали, чи що. Так, ось піаніно в мене розвалилося. Ой, Боже мій. Це і далі. Воно просто в мене як реалітет. Воно в мене просто старовинна така річ, яку я дуже берегла і цінувала. Ну, так вийшло, що ось така справа. Жалко, душа болить. Навіть кровать розірвало. Осюди попало, ось тут у мене, ось сюди дірка була. Ми вітіль заложили її. І отут навіть поли, отут на кроваті наложено було подушки, одіяла, все попробивало, навіть поли пробиті. В тому році осінь вся була дощова. Кришу, сільська рада, як ми приїхали, дали плащовочку. Ну, вона дуже, дуже текло. І так мені діти кинули клич, і вони назбирали 50 тисяч, навіть з гаком, бо треба було дозбирувати. Назбирали і за 3 дні хлопці, бригада, мені поставили кришу. Так що я тепер щаслива, дощ іде, а я з кришою. 3 березня в мене погиб онучок. Я 10 днів в ній ще лежала, нічого. Потім мене вже стали піднімати, кажуть, піднімайся. У мене онучок Лючик, його збили 3 березня, він погиб. Я, коли ми його заховали, а на вчетвер у мене заняття були. І такі 2 там малесенькі шпеники, хлопчики. Думаю, ну як я не піду? Якщо б я не піднялася, і в середу його ховали, і в четвер, якщо б я не прийшла до людей, мені треба було йти до людей. Я не знаю, я, мабуть, вже точно не піднялася б до його. Я просто йшла до людей, я просто не можу без людей, без дітей, без людей. І, звісно, мені робота допомагає. Я йому всім вдячна, звісно, і всім людям. 430 дітей я з моїх, як кажуть, рук вийшло. До мого серця торкнулися, може, і більше. Ну, 430 я точно насчитала, ну, може, і більше. Я вчитель початкових класів, так, але приходять навіть буває 7-класники. Бо майже справляюся до 7 класу. Літом дуже багатенько було, ніколи було й бур'янець порвати. А зараз всіх відправила в школу, ну зараз опять починають, вони поняли, що в них які теми не виходить, іноді звертаються. Ну, в недільку назначила 3 діток, поки в неділю. Ну, а тут робила, вроді, щоб жити тут було. Світла немає, води немає. Мені діти кажуть, ночувати є, де за шию не лє, кажуть, ну, переживемо. Не одна ж є така, багато людей таких, у яких освіту. Біда. Свічки чи свічки? От, свічка, у нас свічка є, що, а тут хватає, отут, щоб позаніматися з дітьми. Я ж їм і кажу, поки тепло, кажу, поки займаємося. Тільки тепла не буде, кажу, все, і звиняйте. Ждіть, кажу, аж до весни. І спасіба усім, хто допомагав. Саме головне – подякувати всім.